що от залаштунки не треба. Я хочу привітатися зі всіма, хто зараз прокинувся. Я скучала за вашими очима, він ні. Серега, у мене тебе ще таке питання. От ви разом відпочиваєте, ви дружите взагалі в житті? Ні. Да. Відповідаю. Ми дружимо. Притула ніколи не брешу. Ми? Та тільки вімкнув правопіздьйом, це не дурдом, це... Які у вас відносини саме в житті? Притула все життя мене хоче, але не може. Чого ж нервує тебе? Це правда? Давайте все ж таки поговоримо про ваше шоу «Хто зверху». Ви спитаєте, чи що?